1 лютого розпочалася реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні 2021 року. Триватиме вона до 5 березня. До 30 квітня цього року зареєстровані учасники зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки, де буде зазначено час і місце проведення тестувань. В Україні очікують понад 380 тисяч учасників тестування. Абітурієнти матимуть змогу пройти тестування щонайбільше з п'яти навчальних предметів. Загалом ЗНО буде проведено з тринадцяти Предметів. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч відбудеться з 21 травня по 15 червня. Участь в основній сесії ЗНО є безкоштовною.